За інформацією, яку отримала редакція «М-студіо», 26 листопада відбудеться перша сесія Мукачівської міської ради нового скликання, що дозволить юридично запустити Мукачівську міську об'єднану територіальну громаду в новому складі. За перспективним планом, до неї увійшло понад 10 навколишніх сіл. Мукачівська ОТГ включатиме Мукачево, Нове Давидково, Павшино, Шенборн, Лавки, Нижній Коропець, Дерцин, Доробратово, Горбок, Завидово, Залуже, Ромочевицю, Ключарки, Макарєво, Барбово, Негрово, Пістрялово та Форнуш.